Друзі, сьогодні 5 червня, ми з вами мандруємо по Івано-Франківщині. Недалеко від міста Івано-Франківськ є дуже гарне, цікаве село під Печери. В цьому селі є старовинна печера, яку ми побачимо трохи пізніше. Воно знаходиться буквально в пару кілометрах Івано-Франківська. Звідси відкриваються чудові краєвиди. Не пожалкуєте, відвідавши це цікаве село. Печера знаходиться в кінці села. Ось можна два варіанти підходу до неї стежкою, яку я показую. Печера знаходиться, ось бачите, ось такі відкладення мінерального гіпсовика, піщаника. На жаль, про неї ще мало хто знає. Бачите, навіть доріжка до нього занедбана. До речі, в цьому селі значно більше печер, єдине, що вони вже або природньо занепали, або населення спеціально їх позакривало, щоб діти випадково не попадали. От ми попадаємо в центральні ворота, можна сказати, досить широкі, метрів 4. Прошу зразу звернути увагу, наскільки тут небезпечно. Кладка досить, бачите, природньо вже рихла. Необхідно звертати увагу. Спускаємося ми донизу. Перед вами відкривається вже більша кімната. Тут порядком десь квадратура біля 25 метрів. Зразу видно, що це була, можливо, і природня, але вже, звісно, людьми викорбована у камені ось ця печера. Печера історично доказується ще до християнського періоду, ймовірно, період формування раси. Тут проживали первісні люди. Висота десь біля 3-3,5 метрів. Під час Великої Вітчизняної війни, коли проходили бомбування, люди сюди тікали, і в один час навіть і були металічні ворота, які закривалися. Зараз ми маємо вхід до другої кімнати. Вона значно менша. Ось можна вже тут більше оприділити ручну роботу людей. Ось тут, ймовірно, як у більшості печер, знаходилися жертовник, святі образи. Ось тут, можна сказати, досить таке широке віконце. Ну, воно досить зараз знаходиться в занедбаному стані. Але атракція досить потужна, маючи таку біля обласного центру атракцію, владі треба задуматися. Ось цікаві отвори ми бачимо, це ймовірно якісь витяжки, але наскільки вони цікаво зроблені і яким матеріалом. Ось знову такі цікаві ніші. Цікаво, що там зберігалося. Може, хтось зі спеціалістів нам підкаже. Село під Печер відкриваються мальовничі краєвиди. Це вже кінець села. Ну і неподалік у нас Тисмениця. Дуже старе містечко, районний центр. Дата заснування 900-ті роки. Завершимо нашу мандрівку панорамними оглядом під Печер. Перед вами село. А ось там в далині це Івано-Франківськ.
запрошуємо до цього цікавого, красивого села.